Якщо говорити відверто про бюджет наступного року, то це документ тільки на перший квартал. Без сумнівів, кошторис доведеться переписувати максимум у березні, бо вже зараз його головні показники видаються сумнівними. Погляньмо, наприклад, на ось такі цифри. Майже 140 мільярдів гривень планують узяти у МВФ та інших кредиторів. Ще 40 мільярдів хочуть отримати від продажу облігацій зовнішньої державної позики, а ще майже 500 мільярдів гривень – від внутрішніх облігацій, так званих ОВДП, якими різні українські уряди рятують бюджет уже протягом багатьох років. Тобто, загалом хочуть взяти майже 25 мільярдів доларів за рік. Чи реально це? Усе залежатиме від того, чи погодиться МВФ дати нам транші. Бо якщо все буде нормально з фондом, то й облігації можна буде розміщувати не під божевільні відсотки. Тож до лютого дізнаємося. Якщо ж сценарій буде негативним, половину бюджету не буде просто з чого платити. Але от кому, мабуть, не варто хвилюватися, так це самій владі. Усім тим, хто завжди найближче до годівниці. Вони себе не обділять. Тож скільки наших із вами грошей наступного року спрямують на виплати державним службовцям і народним обранцям? Анна Філь порахувала. Депутати – народ скромний. Народний депутат – це багато людей? Абсолютно ні. Чому? Та в апетитах себе не обмежують. Скільки має заробляти депутат? Скільки йому потрібно. Скільки отримують депутати і на що витрачають? Є сім'я, нема сім'ї, скільки дітей, яка хата. Чого їм бракує? І головне, скільки за це платимо ми з вами? Нумо рахувати на прикладі рядового депутата. Його голий оклад, хоча й для простого українця солідний, для можновладця невеликий, якихось 20 тисяч гривень. Але стільки ніхто з обранців не отримує. У мене багато надбавок. А за що? За те, що я є кандидатом наук, за те, що є заслуженим юристом України. А ще доплачують за купу всього. Інтенсивність праці, звання народний, вислугу років. У результаті середня депутатська зарплата – 35 тисяч. Комусь цього вистачає. Я не краду і не займаюся корупцією. Мені достатньо. Достатньо. Звісно, достатньо. Комусь замало. Зарплата у мене приблизно там 32-33 тисячі гривень. Її не вистачає, бо в мене багато дітей. Для порівняння, у Кабміні це мінімалка. Міністри заробляють від 30 до 100 тисяч гривень. Та на одну зарплату жоден нардеп не живе. Отримують одразу дві. Кожен народний депутат отримує заробітну плату і кошти на, якби, це називаючи другою зарплатою, на впровадження депутатської діяльності. Тобто наш рядовий депутат свій дохід одразу подвоює – 35 тисяч і ще стільки ж на робочі питання. Та парламентарії скаржаться – і цього недостатньо. А вистачає цих грошей на... Ні, не вистачає. Не вистачає? Трохи, а чому? Тому що дуже багато людей приходять зі своїми проблемами, які потрібно їх вирішувати. Аби депутатові легше жилося і краще працювалося, держава його підтримує ще й соціальним пакетом. Він окремо прописується в державному кошторисі. Перший бонус – житло. Номери в готелі «Київ». Держава оплачує їх депутатам, які не мають власного житла в столиці. З усіма комфортом, зручностями і, головне, до роботи зовсім нічого – рукою подати. Щомісяця приїжджі обранці можуть отримувати 20 тисяч гривень. Та іноді претендують на такий бонус навіть власники нерухомості в Києві. А це пряме порушення закону. А от жити в столиці коштом держави і при цьому декларувати мільйонні статки – цілком легально. Це бачимо на прикладі наших співрозмовників. Я живу в готелі. Тут живеш, ну, як на всьому готовому. Тобто прибирають, міняють постіль, абсолютно зручно, але ти маєш більше часу займатися тим, чим повинен займатися. Якісь гроші на проживання в готелі, компенсація на транспорт. Ви в готелі живете? Так. Зручно тут? Зручно, звичайно. А ще держава покриває депутатам витрати на поїздки Україною, утримання приймальні, на папір, ручки і навіть на телефонні розмови. Суми ці незначні, але якщо весь цей дріб'язок зібрати, вийде плюс 29 тисяч щомісяця на кожного. А якщо розрахуємо на рік, ще третину мільйона гривень, окрім зарплати, може отримувати кожен народний обранець. А їх у парламенті 423.
А ще згадаймо додаткові депутатські плюшки. Приміром, 45 днів відпустки чи лікування у Феофанії. Дармові санаторії вже у минулому скасували й безплатний проїзд у громадському транспорті. Зате... У нас є в Верховній Раді своє таксі. Йдеться про парламентський автопарк. Ні-ні, це не машини, що стоять на Грушевського. Службові паркуються за годину їзди від Верховної Ради і не такі престижні. Найкраще, що там є, це старі моделі Toyota Camry, десь, напевно, там початку 2000-х, може, десь біля 2005 року. Найчастіше службові автівки простоюють без діла. Та бюджетні кошти на них однаково виділяють із нашої з вами кишені. Це гроші платників податків. Утримувати і депутатів, і весь апарат Верховної Ради щороку дедалі дорожче. Порівняємо цифри. Від 1 мільярда 700 мільйонів гривень у 2018-му до 2,5 мільярдів наступного. Так само 2021-го дорожче обійдеться й утримання Офісу Президента аж на 40%. Офіс Генпрокурора теж коштуватиме майже на половину більше. Заробітна плата всього державного сектору, вона трошки індексується. Це не є великі і різкі збільшення, проте невеликі збільшення передбачаються майже кожного року. Наскільки таке щорічне покращення відчутне для депутатів? І чи потрібні їм службові автомобілі й доплати на канцелярію і телефонні розмови? Тут же бідних немає, мені здається. Всі ж прийшли з якимось певним бекграундом. В парламент приходять не бідні люди в своїй масі. Але держава ще за доброю радянською традицією до владного апарату щедра. Навіть якщо грошей у скарбниці обмаль. Анна Філь, Ксенія Барвіненко, подробиці тижня, телеканал «Інтер».